перспективні і талановиті. Творчим вечором своїх резидентів Станіславський феномен підсумував результати першого заїзду. Цьогорічними щасливцями, які на цілий місяць оселилися у місцевій арт-домівці мандрівних літераторів, були теребовлянські письменники Роман Чехарівський та Назарій Занос. Хлопці кажуть, 4 тижні намарне для них не минули. І хоча писалося їм не завжди та не всюди, добірку вражень на кілька есеїв про Станіславів таки не збирали. Є такі речі, які собі зрозумів, наприклад, те, що я би не міг жити все-таки у Франківську. Я міг би час від часу приїжджати, тобто мені подобається і так далі. Франківськ, він дуже повільний. От. Якщо ти шукаєш якоїсь динаміки і так далі, то тобі не місце у Франківську. Але коли але час від часу, ясна річ, потрібен спокій. Зараз розумію, що цікаво це сам Франківськ споглядати його, усвідомлювати інше місто. Так, я перед тим спочатку жив в Триболі все життя, і зараз далі проживаю фактично, а так навчався в Києві, в Львові, часто бував в Тернополі, і передосмислення цих кількох різних міст дуже цікаве насправді. Саме цікаві якісні тексти слугували перепискою до резиденції для молодих україномовних письменників. Тож головним завданням для стипендіантів було не розгубити таланту та розвивати його. Результатами творчого місяця задоволені і куратори гостей. Подейкують навіть про теребовлянський феномен. Я думаю, що якраз ці автори згодом найближчим часом будуть ставати відомими, значними, якісними українськими письменниками. Оці два молоді письменники, я не знаю, чи вони залишаться в літературі, але принаймні це творчі, талановиті люди. І я думаю, що якщо навіть життя їхнє не буде пов'язане з написанням творів, воно все одно буде життям митців. І це мені дуже приємно усвідомлювати. Між тим, станіславівський феномен уже оголосив набір на новий липневий заїзд. Загалом цьогоріч їх буде 3.